На Рівненщині у пожежі загинуло двоє людей. Сталося це у селі Гореньград Рівненського району. Батько з сином згоріли у власній оселі. Господарю було 75 років, його нащадку – 40. Будинок почав горіти вночі, коли люди спали. Сусіди повідомили, що в оселі знаходиться двоє людей. Втім, врятувати їх не вдалося. Серед згарища в одній із кімнат пожежники знайшли їхні тіла. Найімовірніше, будинок загорівся через недопалок, який хтось із загиблих чоловіків не загасив. Як розповіли сусіди загиблих, обидва чоловіки полюбляли вживати спиртні напої та палити при цьому цигарки в ліжку. Наймовірніше, саме така недбалість батька та й сина коштувала їм життя. Наразі обставини даної трагедії з'ясовує слідчо-оперативна група.